Богдан, нам треба варити. Знов Дамаск? Ні. Аргоном? Ні, травілку. Чувак, яка травілка? Моя травілка просто краща в окрузі. Усі в районі користуються моєю азоткою. Подивимось, як вона працює в порівнянні з моєю формулою. Ти серйозно? Народ, пішли варити. Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас наполовину хімічний, наполовину ковальський день. Ми зараз зробимо дуже круту штуку, які нема аналогів на ринку України по протравці ножів. Це буде просто супер-пупер, там мега-протравлітель 2000. Але перед тим, як травити ножі, їх треба викувати. Зараз ми швиденько їх куємо, потім другі половини відео. Ділимося секретними рецептами ендербурзької, Андрій, правильно кажу? Ендербурзької косілки. Ендербурзької штуки, в общем. Все побачите, погнали робити. Так, трошки після сарів залишилася ще одна єдина важлива місія, ну не одна, ще одна з важливих місій просвітлити ось тут отвори, тому що дрелькою вдома в мене не вийшло, надіюся, на станкове вийде. Перевіримо, чи вдасться тут мені посвітити. А чим би капнути таким змазуючим? Ну що, потім змонтуємо, що воно просверлилося, бо воно ніхера не змонтується. Тупо не сверлиться. Я не знаю, що робити. Моєму розпачу немає меж. Ну, воно тупе, як... Як я. Це, до речі, Жур, так швидко нас подивив, ти хочеш сказати? Я здивований. Три коментарі, і ми знімаємо туторіал, як точити свердло. Якщо ви любите посидіти поточити, то ми вам можемо допомогти. Перевіряємо, наскільки Андрій майстер по заточці свердла. Я в неймовірному розпачі. Коротше, все як завжди, страв передів згори летів, блін. Якогось фіка, блін, коли ти гартуєш ножі, вони гартуються погано. Коли я його не гартував, незрозуміло як, оці руків'я загартувалося. Жодне свердло в світі його не бере. Уявляєте, ми спробували буквально всі свердла. І тепер нічого не залишається, як тільки відпустити. Це, блін, купа часу, сил і зайва робота, але що поробити? Треба сверлити отвори. Відпускаємо. I'm free! Я в розпачі? Я в розпачі. Порахуйте, скільки разів я казав, що я в розпачі. На ножах для розіграшу я буду набувати не своє клеймо, а клеймо групи Тора. Тому що їм ми збираємо, і вони дали добро, щоб я набував їхнє клеймо на цих специфічних ножах для розіграшу. Ось такий чужий. Чикс. Ну, зараз ви на ножі побачите, так що все буде нормально, не переживайте. А в який момент правильно набивати клеймо? Зараз я відпустю, воно остине, я потім наб'ю, просверлю, а потім набивати клеймо, чи зараз, коротше, я так буду. Андрій, в який момент правильно набивати клеймо на ножі? Перед закалкою. Перед закалкою. Якщо ви не знаєте, коли набивати клеймо на ножі, я як експерт-клеймолог кажу вам, зразу перед закалкою. Ну, взагалі, зазвичай ще й перед тим, як... перед закалкою. Так, перед закалкою, зразу. Не думайте, перед закалкою. Я... Що це, маленький ножик? Красивий. Хто хоче собі такий медальйон на шиї? Отак от. Ляпс, дивіться. Красота? Не описуємо. А, воно гаряче. Трошки пече. Ваші здогадки, яким чином вони могли запхатися туди? Трішки шкода, що це не мій ніж, але порадуємося за Андрія в коментарях. Це ще не ніж. Ще точити і точити. Але... Та дивіться, що я зробив. Клас, сам зробив. Старий напильник.
це дуже складна ставить. Напільником так просто не повипендрюєшся, тому що там треба знати температурні, всякі там ці... Понапилювати. Так. Що контент? Такого ще не було в інтернеті. Ми будемо перші, хто де на гарячо зробити оцю от штуку. Унікальні рідкісні кадри. Воно ще гарячих буде потім. О, Андрій погано закрутив і свердло застрягає в патрон. Так, тут треба включити силу кості. Сила кості перейде. Не можу попасти. Якщо в коментарях дивиться ключ для зажимки патронів, напиши нам, зв'яжись з нами, ти нам треба. О, пішло масло, диви. Клас, це ж зовсім друге діло. Та ти що, мір такого не віддав. Дуже клас, балдежно. Обалденно. Перший кований ніж мій, бо того, що тут цього ножа не торкалася рука станка ніякого, тільки моя. Ці прекрасні нотки свисту, це означає, що ножик загартований. Андрій? Я грав ним як на скрипочці, дивись. Thank you.
Мені здається, що таке буде тільки в мене і в Бруса Вілліса. Ну реально, в кого є ще такий класний, як оце все? Що я роблю? Я зараз буду робити нормалізацію, і ви не повірите. Мені здається... Ні, от реально, якщо таке зараз прибрати всі жарти, я дуже задоволений тим, що я взяв просто шматочок металу і абсолютно своїми руками, без жодних домішок, добавок, викував оцей, мені здається, прикольний ножик. А, і ще треба враховувати те, що я ніколи навіть в руках вживу не бачив ніж з долом. Так званий ніж якутського типу. Ну, зараз там може комусь не сподобатися це, але суть в тому, що ніж з долом я ніколи не бачив вживу. Вітаємо. Присутні деякі розчарування. Хто не поняв, цього не має бути, це погано. Тут треба знімати не Дамаск, тут треба знімати Андрія. Андрій, що ти зараз відчуваєш? Я озвучу, давайте, кажи. Це корисний досвід. Я винесу з цього урок безцінний для свого майбутнього проєкту. Проділи Русі. Це зробив Богдан. Так, ось мій перший цей от карапут. Не знаю. Це прикольно чи не прикольно? Я ще поки що не можу оцінити, чи це прикольно чи не прикольно. Принаймні, цікаво. Мені. Вартуємо. Один Дамаск, схоже, що прям все погано. Другий, на щастя, майже все окей. Одна заготовка, от край весь цілий. Я його полірнув, щоб було все видно і дефектів нема. Другий, майже весь нормальний, але з одного куту. Є таке помітне розшарування. Воно невідомо наскільки глибоко йде, але видно, що воно тут локалізовано. І скоріше за все можна буде просто зробити тут з цього боку все одно руків'я. Тут це форма. І отут цей дефект. То так іде руків'я. Скоріше за все буде все окей, але ми ще подивимося. Ось ми добралися і до самого цікавого. Починаємо наші хімічні експерименти. Тут головну роль займає наш Хайзенберг сьогоднішній, пан Андрій. Далі простим рухом перемотаємо, ставимо сюди. Ми будемо сьогодні робити травілку на основі хлорного заліза. Але трошки покращено. Вона називається Единбурзька травилка, Edinburgh Edge. І, Edinburgh Edge, хто не поняв? Edinburgh Edge. І вона краща за хлорне залізо в тому, що коли ми травимо хлорним залізом, з'являються продукти реакції, як осад осідають в тому місці, де травиться. І саме травління від цього сповільнюється, а потім взагалі майже зупиняється. Тому коли ми травимо в хлорному залізі, нам треба весь час мити його, промивати, стирати цей осад. Для того, щоб травління продовжувалося. З Единбурзькою травілкою цієї проблеми немає, тому що лимонна кислота, яку ми в неї додамо, буде розчиняти цей осад, і таким чином у нас вийде травилка, яка травить навіть краще, ніж хлорне залізо. Так. І пахне теж дуже приємно лимонними пиріжками. До речі, чому ми, власне, вирішили переходити з азотки на щось інше? По-перше, і головна проблема азотки – це те, що вона токсична, небезпечна. У нас тут не токсичні відео, ми такого не любимо, і тому ми вирішили переходити на хлорне залізо. Але друга причина –
крім власне безпеки. Азотка сама по собі токсична, вона отак от добре, чудово зберігається у нас. Покажіть. От така кришечка у нас є. Вона була нормальною, чесне слово. І проблема в тому, що вона сама токсична, вона токсична при попаданні на шкіру. І продукти реакції газоподібні, які там утворюються, коли ми травмо, теж токсичні. Тобто треба дуже добре провітрюване приміщення, треба дуже уважно ставитись до захисту особистого. Треба техніка дотримування техніки безпеки, а це все, що ми не любимо робити, коротше, одним словом. А з цим, це буквально, якщо у вас там, наприклад, до чаю закінчилося, ви можете взяти оцей от кусочок цього щербету, хрумс, треба протравити ножем. А цього не робіть, будь ласка. Ай, ладно, нічого не буде, всі мої ідеї зразу викреслюють. Дивіться, яка апетитна штука. Це як... Вау. Ви пробували колись оцей смажений цукор, коли з молоком? Наложиться. З молоком, з маслом. Смажать цукор, виходять отакі от красиві штуки. А пахне як? Воно у нас в сухому вигляді, і у нас тут кілограм. Для правильної пропорції в цей кілограм хлорного заліза нам треба додати пів літра води. Бажано дистильованої. Богдан, у нас є дистильована вода? У нас є нормалізатор, який може зробити нормальну воду з звичайної, з-під крана. Це не те саме. Це навіть краще. Там будуть такі, знаєте, корисні бактерії, які будуть підсилювати цей ефект. Воно буде як шампанське з бульбашками. Так, шук-шук-шук, і все. Нормально. Да? Дистильована вода. Зараз буде дощ, і ми можемо просто зловити дистильовану воду під відкритим небом. Це ж дистильована вода. Ви в курсі, що дистильована вода – це просто вода з неба. Ви можете ловити і заправляти акумулятори. Ну, у нас робили так. Мені здається, його треба було помільчити, Андрій. Давай я помільшу якось. Давай. Треба наш блендер. Ти вдихнув. Я реально затягнувся цією пилючкою такою міленькою. У носа так, знаєте, полоскотало. Можливо, в дитинстві колись розбивали щепочку і нюхали. Якби ж то тільки було, людство винайшло щось таке, щоб цього, може бути, не відбувалось. Угу. Я думаю, від того, що тут залишиться шматочки пакета цього, можливо, воно стане ще трошки краще. Знаєте, таке буде полімерно металізоване називається. Двошарова полімерно металізована іонна плівка на моєму ножку. Що ти думаєш з цього приводу, Андрій? Точно допоможе. Коротше, потім беремо, це дуже акуратно закидаємо сюди, щоб не закидалася пилюка. Просто загружаємо контейнер і додаємо води. Булькаємо молоко, готово. Зараз буде чимось відміряти. Чи є в тебе щось таке дуже класне для відмірювання? А отут ми будемо розводити лимонну кислоту. Нам треба отримати розчин концентрацію 23%. Це умовно 30 грам лимонної кислоти на кожні 100 мл води. В нашому випадку ми візьмемо 54 грами лимонної кислоти на 180 мл води. Ви хоч, ви взагалі слухали ці цифри? Я взагалі, типу, коли він говорить ці цифри, я думаю, просто якийсь шум, щоб 180, кому? Як це можна виховати? Ну що, все, йдемо тоді займатися своїми справами, воно встане, так? Так. А потім просто вилити лимонку і готово. Можна куштувати. Простий рецепт. Єген Курпатенко. Підписуйся. Є такий маленький лайфхак, щоб цей кисель швидше розтав, треба упустити його в теплу воду. Зараз ми вам це продемонструємо дуже наглядно, бо ви, може, не знаєте, що таке тепла вода. Бажано не дереве відро. Це тепло. Треба гаряче. Добре. Тепер дуже обережно беремо це все, захисник, всі спорядження. Опускаємо в теплу воду. Вона тепла? Тепла. Ставимо і тікаємо від це. Зустрінемось завтра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Закликаю до підписання.
Шановні підписники, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, всячески підтримуйте наш проект, тому що Андрій дуже буде, то я буду дуже сильно розчарований, якщо ви на мене не підпишетеся. Ну, не на мене, а на наш канал. Дякую всім, всіх цілую, люблю, цілую носик, носик. Всього доброго, пока. Краще суть про питання в чому? В тому, що за 2 години це все шняшка постояла, і ніфіга наші ці хлорні камінці не розчиняються. Треба активно помішувати і підігрівати нашу консистенцію. Ну, це все, що я хотів сказати. Тебе є ще щось додати? Так, да, ще минулого разу, коли ми помішували, то хвилин за 15 розчинилось. Все одно не дуже швидко, але якщо помішувати, то набагато швидше. Мені просто в дитинстві завжди казали, хто мішає, того б'ють. І я не мішав, а вийшло, не спрацювало. Тут навпаки. Ого, дивись, як прикольно. Тут де хлорна та шняга була, є деякі поржавілості. Ефекти. Дивно, чого би це? Все, красота, диви, стало реально краще, чим було. Ви бачите, що, ось, наприклад, тут не було хлорного заліза, тут було. Пишіть в коментарях, де краща частина стола? Тут, де не було хлорного заліза, чи тут, де воно було? Подивіться на його здоровий рум'янець. Але пишіть правильно, а не ото будь-яку фігню, яку ви там придумаєте. Нормально пишіть, що отут краще. Я перший раз хімічні якісь штучки тримаю. У нас в школі такого навіть не було, по телевізору не показували, а тут я тримаю хімічні штуки, дивіться. Клас? Посуд. Вони ж для цього придумали. Коротше, хімія потребує деяких зусиль, часу і подекуди здоров'я. Моча. Жоден випуск не обходиться без мочі. Моча – це наша рушійна сила. Все тримається. На мочі. На мочі! Мені подобається, як Андрій мішає тобі. Андрій мішає нам. А що таке тобі? Тобі воно тобі, як казав великий Шекспір у 1984 році. Так, ну і от тепер в хлорне залізо заливаємо наш розчин лимонної кислоти, який вже трошки забарвлений тим самим хлорним залізом, тому що ми їх по черзі мішали. Але так як ми все одно будемо їх змішувати, то яка нам різниця? Може дістанемо з цього прекрасного відра? А пахне як? Класно. Вау. Дивіться, і саме головне, хочемо подякувати спонсору цього прекрасного контейнера, магазину Аврора. Дивіться, воно, у нас буде навіть кришка. Клас. Закривається, відкривається. Закривається, відкривається. Ну що, Богдан, будеш занурювати кінчик? Пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я занурив кінчик. Ні, ну хочеться вже загартувати і вже тоді подивитися, як зараз. Давайте ми просто зараз самі подивимося, але глядачам не покажемо. Давай. Клас. Все, виключаю запис. Виключай. Примерно одну годину. Чекай, давай чіткість зробимо. У Андрія чіткість, а це? Так. Да. А якщо ти під час того, як показуєш чіткість, пукаєш, це підтвердження чіткості чи це спростування? Це залежить від того, чи... Як пукаєш? Ні. Що ні? Не смердить? А чо ж воні? Так. Давай другу. Стріляє з автомата. ПВО. Працює ПВО. Андрій же ж цей. Ти з Вентура. Ви знаєте, що він з журавлями балакає? Десь такого 4.20, як вийде і... Журавлі! Що, я зробив, диви, якусь ідеальну підставку. На що ти його послухав? Я знав, що так буде, я знав. Ооо, ніфіга собі фізика пішла. У мене тільки так проставало. Це нержавійка. І що воно сюди лишає? Вона не магнітиться. Бляха, срака дупа. Ой, це що, це нормально чи це ненормально? Це корисно. А, це що, дорожче? Ладно, це реально. Ну, так помий. Ця зварилась нормально. І коли потравив, бачимо, от всередині це шар Х12 МФ, який буде на лезо йти. І оці тоненькі шари, вони всі залишаться якраз всю красу робити.
Ну що, час закінчувати. Наварили ми каші і наварили травілки. Будемо розхльобувати. Будемо розхльобувати. Ніби вийшло непогано. Якщо хтось із вас буде це теж робити, показуйте результати. Не пробуйте на зуб. Не пробуйте на зуб. Не вірте, коли ми кажемо, що вона смачна. Але це ще не кінець відео. Я ще зараз дополірую свій ніж і проявлю, який там малюнок на моменту. Просто у Андрія там крупне замовлення, він погнав. Треба дещо відвести. Якщо ви розумієте, про що я. На даному етапі маємо ось таку штучку. Трошки, звісно, відрізняється від початкового ескізу, але мені здається, від цього вона не менш прикольна. Дуже надіюся, що вам вона також подобається. Давайте протравимо наші супер травілці і подивимося на результат роботи декількох днів. І ще декілька днів роботи мене чекає вдома, щоб довести до пуття цей ножик. Погнали! Вона не повністю не занурюється. Так, давайте. 5 секунд пройшло. Видно, що ще не видно? Не сказати би, що видно. А, ну трошки видно. Давайте ще трошки. Так, наразі маємо ось таку от штучку. Малюнок поки що не видно, тому що я думаю, що треба краще це все діло відполірувати. Ось тут можна побачити приблизно, який малюнок буде. Він потім проявиться. Як показує досвід, з часом ножі стають тільки кращими, він ще настоюється і 100% буде кращий малюнок. Зрозуміло, що цей ніж не можна назвати якимось супервидатним, ну, але надіюся те, що тут докладена моя ручна робота, робить його тим, щоб ви віддали за нього 50 гривень. Я думаю, він того вартий. І тим більше, що ці всі гроші, які ми зберемо, підуть на добре діло, тобто на мертвих сусідів. І що саме головне, що ми сьогодні хотіли показати, це рецепт нашої цієї калапуцьки. Надіюся, він вам стане в нагоді, ви його також собі заколотите, будете кувати, травити і там, можливо, якось ще удосконалювати. Що, давайте, може, ще по приколу траванемо мого цього якута? Я не знаю, я перший раз в житті тримаю його в руках, ось такого. Давайте його траванемо, чисто по приколу. Я не знаю, який ефект має бути, але... Який ефект? Ефект просто трошки чорнішого. Доволі таки симпатичний ножик вийшов. Буде мій похідний ножик, буду ходити з ним в ліс, думати, що я неандерталець, і рубати ним всякі палки. Що ще прикольного, унікального я хочу додати? Те, що мій знайомий майстер, який займається пошиттям виробів з шкіри, там різні піхви, всякі штуки, погодився пошити класні піхви для цього ножа. Є невеличкий шанс, що піхви можуть бути краще, ніж цей ніж. Тому донайте, і вам дістануться як мінімум класні піхви. І всередині буде ось цей виріб. Мабуть, вже на моєму каналі ви побачите цей виріб відразу з руків'ям. Або в наступному відео на цьому каналі ви побачите також цей виріб з руків'ям. Тому прошу ще раз, донайте, не зупиняйтеся. Що всім дякую за перегляд, всім гарного, пока. Ножовий бій від Марчанського Богдана.